18 нових випадків інфікування на Одещині, 17 з них у Подільську. Загалом станом на 4 травня у нашому регіоні COVID-19 діагностували у 427 людей, серед них 78 одеситів. Зазначимо, що на вихідних в області було встановлено добовий рекорд за кількістю інфікованих, одразу 80 нових випадків. Це пов'язано з проведенням масового тестування у Подільську. Наразі в стаціонарі інфекційної лікарні перебувають 25 пацієнтів з лабораторно підтвердженим діагнозом. 4 людини у важкому стані, усі віком від 60 років. Штучної вентиляції легень вони не потребують. Серед захворілих є 8 медпрацівників, з них половина працює у міській клінічній лікарні номер 10. Усі вони перебувають на самоізоляції. Наразі перевіряють інших співробітників установи. 3 відділення лікарні закрили на карантин. Зафіксовано спалах коронавірусу у приватному пансіонаті на Великому Фонтані. Там захворіло одразу 5 людей. Інфекцію міг занести родич однієї з підопічних. Первая заболевшая женщина, 79 лет. Вероятный путь заражения – контакт с сыном, который приезжал накануне, проживает в Киеве. Госпитализирована, по настоящее время находится в инфекционной больнице, где была тестирована. По факту контакта проведены ПЦР-исследования у 12 сотрудников и 2 подопечных пансионата. Положительные ПЦР получены у медицинской сестры и 2 сиделок, которые на постоянной основе проживают в пансионате. Крім того, стало відомо, що з 18 травня розпочинається прийом документів на вступ до перших класів. Якщо до того часу будуть подовжені карантинні обмеження, то заяву потрібно подати онлайн. Якщо до 18 травня ми вже зможемо особисто завітати до закладу освіти, то ви подасте документи особисто. Якщо не будуть зняті ще обмеження, тоді свої заяви ви направите на електронну пошту на адресу закладу освіти, яку ми розмістимо додатково на офіційному сайті міста та сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради.